Вирішити бізнес-проблеми 1500 підприємців вимагали сьогодні у Харкові. Люди прийшли під стіни мерії, протестують проти будівництва нової дороги через торговельний центр Барбашово. Подробиці з'ясували наші кореспонденти. Магазину верхнього одягу Василя Холода вже 20 років. Ми починали з нуля, тому що це в 92-94 роках. Заводи закрились. По спеціальності, звісно, вже працювати ніхто не мог. І люди всі пішли куди? На ринок. Місяць тому Василю та іншим підприємцям торговельного центру Барабашово повідомили, через їхні магазини пролягатиме нова дорога. Шлях, мовляв, був передбачений ще генпланом 53-го року. Нова дорога пройде ось тут, через господарчі ряди, магазини з одягом, посудом та будматеріалами. Все це піде під знос. Загалом під бульдозер має піти 2500 магазинів. Обурені підприємці із плакатами вийшли під стіни мерії. Я не думаю, що в 52-му році просматривалась двохполоска з однієї сторони, пальми посередині, двохполоска з іншої сторони і велодорожки. На новому майданчику, куди пропонують переїхати підприємцям, місця обмаль. Та й покупцям буде незручно. Перенесемо вас, предположительно, туди, на автопарк, за авторинок. По факту там не поместятся все люди. Плюс надо перемещаться локаціями. Ну не прийде же хтось за ложкою, а за вилкою пойде 2 кілометри в іншу сторону. Міський голова до підприємців спустився, проте не дослухався. Ця дорога була спланована ще в 53-му році. Дорога ні сюди не нужна. В генеральному плані. Всі ваші сюди. Дорога буде построєна. Дорога буде построєна. Делегація підприємців намагається донести свою думку до депутатів, та в сесійну залу їх не пустили. На сесії міський голова озвучує плани. 2,5 кілометри длиною, яка за кілька хвилин зв'яжена з Салтівку, центр міста і жилмасів Салтівський. А то, що стосується Барабашова, у нас стільки ринків нормальних з торговельними площадками, що я вважаю, що підприємці не втрачають. Депутати проголосували за і виділили майже 4 мільйони гривень на проєкт. Попередньо це буде дорога в 4 полоси із велодоріжками, обнесена парканом. Та от чи вирішить це транспортні проблеми міста? Ми сьогодні, власне, не почули ніяких вагомих аргументів щодо доцільності цієї дороги. Чому? Тому що в місті є велика кількість транспортних проблем, які можуть бути вирішені значно меншим коштом. Є велика кількість об'єктів, які залишаються недобудованими, тому що немає коштів. І це призводить до виникнення, в тому числі, там, заторів, корок і так далі. Те, що сьогодні ми побачили і під стінами мерії, і в сесійному залі, це агонія влади. Хочеться висловити здивування, занепокоєння тим, що міська влада не зажадала почути кілька тисяч мітингувальників, натомість запросила в сесійну залу кілька зручних людей, які називають себе підприємцями, але насправді такими не є. Підприємці пообіцяли, нищити свої магазини не дадуть. Будуть судитися із владою, а якщо треба, то й ляжуть під бульдозери. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків.